9:15 за Києвом. Продовжуємо живе етер на четвертому. Це програма «Опорів». В студії я, Володимир Курінний. І, власне, починаємо сьогодні з такого. Володимир Путін відмовився давати гарантії ненападу на Україну. До чого готуватися українцям? Велике будівництво наші співгромадяни називають одним із найбільших досягнень влади в цьому році. Якою ціною здобута ця перемога? Сьогодні чергова спроба обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Хто, врешті-решт, очолить відомство? Ну і сьогодні Україна разом із великою частиною християнського світу святкуватиме Різдвяний святвечір. Чому ж більшість українців не підтримують перенесення Різдва на 25 грудня? Ці та інші теми будемо обговорювати з гостем нашої студії традиційно. Ну і раді вітати у цій ранній порі політичного експерта Дмитра Васильєва. Дмитре, доброго ранку, раді вас вітати. Вітаю вас, доброго ранку. Ну і, власне кажучи, в контексті останнього блоку, який ми анонсували, і в контексті різдвяних і новорічних свят, які розпочинаються, питаємо у глядачів четвертого таке. Коли українцям святкувати Різдво Христове? Пропонуємо ось таких три простих варіанти. 7 січня, 25 грудня, або ж і 25 грудня, і 7 січня. Друзі, подумайте, зважте, відповідайте, власне кажучи, як ви бажаєте, як ви бачите, телефонуйте на той номер, який відповідає вашій думці. Система одразу зарахує ваш голос, це абсолютно просто і безкоштовно. Розраховуємо на вашу активність. Ну, а, власне, зараз починаємо з іншої теми. Володимир Путін хоче отримати гарантії того, що біля кордонів Російської Федерації не розмістять озброєнь НАТО. Такого очільник Кремля заявив напередодні в ході своєї підсумкової річної прес-конференції. Водночас сам відмовився давати гарантії ненападу на Україну. Мовляв, це залежатиме лише від перемов між Москвою та Вашингтоном. Окрім того, Володимир Путін визнав участь Федерації у війні на Донбасі, зробив він це опосередковано і почав виправдовуватися. Нібито Москва була змушена щось робити 2014 року, бо Україна двічі намагалася розв'язати конфлікт на Донбасі силою, хоча в Кремлі вмовляли не робити цього. У вітчизняному МЗС вже встигли заперечити слова Путіна, заявивши, що Україна ніколи не готувала військову операцію на Донбасі, а прагне виключно миру. Тим часом політтехнолог Сергій Гайдай в нашому ефірі напередодні заявив, що Київ не зможе ні про що домовитися з очільником Кремля, адже для того Україна завжди буде частиною Російської Федерації. Давайте послухаємо. Українці повинні розуміти, перше, з Путіним неможливо домовлятися, тому що в його світогляді Україна не повинна існувати як незалежна. І відноситься він до неї не як до незалежної, а для території, яка завдяки помилці історії стала не Росією. Причому він готовий там віддати, навіть відрізати якісь західні райони, але він вважає це Росією, тому він всьому світу каже, що ми тут будемо визначати, що буде відбуватися. Тим часом стало відомо, що Сполучені Штати Америки готові провести перемови з Москвою вже в січні. Про це повідомили журналістам в адміністрації президента Байдена. Проте конкретну дату та місце зустрічі поки не визначили. Ну, Дмитре, давайте почнемо з цієї теми. Які ваші враження від вчорашньої прес-конференції Путіна, у тій частині, в якій він говорив про Україну? Це достатньо все традиційна риторика, яка вкладається в приблизно бачення його світу? Чи все ж таки є речі, на які окремо потрібно Києву відреагувати? А можна я спочатку відповім на запитання, як і всі телеглядачі, а потім до усього серйозного? Ну, давайте спробуємо. Мені видається, і те інше запитання надзвичайно серйозне. Я, як православний християнин, вважаю, що світ зробив традицію, коли спочатку відзначається Різдво, а потім Новий рік. Саме тому сьогодні ми відзначаємо Новий рік, як Новий рік і Старий Новий рік. Це 1 січня і 14 січня. І точно так же. Точно так же є Різдво, яке визначається 25-го, оце нове і справжнє Різдво, яке є, і старе Різдво визначається 7-го числа. Я розумію, що тут є величезна ідеологічна частина, там, частина православної церкви. Але це якраз ота ідеологічна частина, на якій стоїть Російська Федерація. Для неї важливо, щоб вони показували всьому світу, що ми інші. Ми інші люди, ми інша нація, ми інший світогляд, і ми інша релігія. І таким чином
виділяється і віддаляється від всіх інших. І це частина цієї боротьби, в тому числі сучасної гібридної війни, яку пропонує Путін всьому світові. Україна на цьому фронті є, ну, дійсно, от, це лінія фронту. Для Путіна є очевидним, що він хоче залишитися в історії як той, хто збудував нову імперію. Не поновив там Радянський Союз, не поновив Російську імперію, а саме збудував нову імперію. Тому що очевидно, що назад до Радянського Союзу повороту немає. Він це сам дуже добре розуміє, всі ідеологи Кремля це дуже добре розуміють, але вони використовують і Радянський Союз, і всі досягнення типу Радянського Союзу, і слова про те, що Україну збудував Ленін, саме для того, щоб стояти на тих перемогах, яких стояв Радянський Союз. Створення Радянського Союзу, перемога в війні, хоча без коаліції Радянський Союз точно би не зміг перемогти. Ну і інші історичні перемоги, які Радянський Союз здобував. Тому вони стоять на цій історії і намагаються повернутися якби назад. Але для нього це ключова позиція, щоб зробити нову імперію. Третя – Російська імперія. Перша і друга не була можлива без України. Тільки тоді, коли Україна стала частиною цього простору, імперія стала можливою. І саме тому Путін чітко розуміє, що без України третя імперія не складеться. Я думаю, що він зараз виходить на фінішну пряму в будівництві цієї третьої імперії. Він буде діяти всіма можливими і неможливими способами для того, щоб досягнути цієї мети. Саме тому сьогодні це дійсно час X, коли все можливо. Можлива збройна агресія, можлива додаткова ескалація, можливі дуже серйозні переговори на різних рівнях. І Україна має готуватися до всього, гуртуватися, бути єдиною і протистояти в єдності з нашими міжнародними партнерами, формувати проукраїнську коаліцію для того, щоб Україну виставила і демократичний світ виставив. Тому що очевидно, що Путін буде, не буде будувати демократичну імперію. Це буде імперія автократична, взаємно яка, виключні напрямки. Яка, да, яка буде формувати інший полюс, ворогуючий полюс із демократією і тими країнами, які відстоюють міжнародне право. Чи можна робити якісь висновки з цієї, принаймні з того, і що ми почули вербально? Те, що ми почули. Чи буде війна? Люди, саме те, що ми почули, говорю про те, що Путін готовий на все. Він, знаєте, він топав ногами. Він був реально дуже роздратованим. Він показував всьому світові. І головним чином Сполученим Штатам, тому що він звертався до Сполучених Штатів Америки, у нього було 4 ключові аудиторії. Він звертався до Сполучених Штатів. Він опосередковано звертався до Великої Британії, тому що він вважає, як і більшість ідеологів Кремля, що англосакси володіють всім в цьому світі. І, відповідно, володіють важелями впливу на те, що відбувається в світі. Друге, він давав меседж Україні, що ми вас з'їмо. Він прямо казав Україні, ми вас з'їмо. І третє, він давав меседж Європі, зневажливо, що ви для нас ніхто, ми взагалі вас не беремо до уваги. І четверте, звісно, він говорив до свого народу, до Російської Федерації, до народу Росії. І він, звертаючись до народу Росії, казав про те, що насправді Росія миролюбива країна, вона хоче миру. Але всі хочуть, щоб Росія загинула. Війська НАТО підтягуються, і американські війська підтягуються до кордонів з Росією. Він каже, він так вжив таку аналогію. На дулі. Вже у нас вони на подвір'ї. Уже на порозі у нас, що нас надули, каже Путін. Обіцяючи не просуватися. Але, ну слухайте, Столтенберг миттєво заявив, що такої обіцянки НАТО нікому не давав, в тому числі Росії. Тому, ну і Америці, він дає дуже чіткий посил, що ми будемо робити все, що від нас залежить для того, щоб здійснити нашу історичну мету, збудувати нову імперію, вона без України неможлива, віддавати Україну. І причому він же йде далі. В тій пропозиції, яка була зроблена 17 грудня, фактично там є 12 пунктів, які ну, взагалі на голову не налазять в сучасному світі. Це про гарантії невключення України, Грузії? Гарантія про невключення, про відновлення впливу Росії на, чи будемо казати, Кремля, на весь той блок, який був ще за часів Радянського Союзу, на всі країни, да, відведення військ НАТО із території Балтійських країн, ну і так далі. Да? Ну, тобто, він робить все для того, щоб ще раз чітко протестувати Захід, зрозуміти, що Захід не єдиний і не буде діяти швидко,
І що він зі своєю швидкістю і такою, знаєте, наглою швидкістю, може просуватися швидко, не маючи ніякого спротиву. А Україна в цей час робить все для того, щоб спонукати Путіна йти далі. Тому що президент говорить про держпереворот. А слово «держпереворот» використовується дуже активно в російській пропаганді. Що, слухайте, там і так нелегітимна влада. А зараз вони ще зроблять переворот, і там взагалі не буде легітимності. Ми маємо захистити російськомовних, і взагалі Україна – це наша територія. Далі. Іде розбрат, і йдуть судові справи проти тих, хто може гуртувати і єднати народ. Я в даному разі маю Порошенка. Я маю на увазі ті спроби щось зробити із бізнесом, там, ключових бізнесменів, да, яких будуть називати олігархами, або яких ми називаємо олігархами. В контексті зовнішніх загроз це неправильна політика. Того Шахметова. Дмитро, зараз продовжуємо. Абсолютно неправильно. І, слухайте, те, що зараз ще і жінок беруть на облік, мені видається, це якраз історія з тої ж опери. Тому що, слухайте, Російська Федерація отримує всі ці меседжі, і говорить, слухайте, вони там з глузду з'їхали, вони зараз в ружьо навіть жінок поставлять, і підуть на Донбас, підуть на Крим. І цих нациків, як Путін говорить, треба зупинити. Олександр Мосієнко, політичний та військовий експерт, долучається до нашої розмови. Олександре, доброго ранку, раді вас вітати на четвертому. Добрий ранок, вітаю вас. Олександре, говоримо про вчорашню прес-конференцію Володимира Путіна. А як можна, власне кажучи, перекласти все, що він сказав, у висновок щодо того, що буде на фронті? Як ви сприймаєте ті дефініції, які Путін вживав, і, в принципі, його риторику? Чи є ознаки того, що Москва може готуватися до ескалації серйозно? Розумієте, визначати по риториці і по словам Путіна, чи буде ескалація, чи ні, дуже важко. Він насправді завжди приховує свої справжні наміри, тому я би тут не віддавав би перевагу якомусь тому, що він сказав, дав гарантії не нападу на Україну, не дав. Це не має жодного значення, тому що якби дав, хто би повірив? Я би не повірив, тому що війна і так уже йде скільки років. Я дивлюся на те, що відбувається, з певним оптимізмом через ці ультиматуми, які висуває Росія. Розуміючи те, що вони висувають абсолютно безпредметні вимоги, які ніхто не буде виконувати, які виконати практично неможливо для Заходу, я думаю, що вони таким чином роблять такий крок на випередження і пропонують перемовини Заходу. Предметом цих перемовин будуть зовсім інші речі. Там буде опосередковано НАТО, будуть опосередковано, звичайно, майбутнє Європи, тощо. Найперше, що цікавить Росії, це поступовий вихід на відновлення якихось зв'язків із Заходом. Поворот на Восток не спрацював, те, про що писали. Вони побачили, що їх там не дуже хтось і чекає в ролі лідера, тому що лідер на Сході може бути один. Я думаю, він всім відомий, яка це держава може бути. Ця держава буде підігрувати Росії стільки, скільки потрібно виключно у своїх, я маю на увазі Китай, виключно у своїх геополітичних інтересах. І десь у якоїсь частини так званих кремлівських еліт пішло розуміння цих процесів, що якби на Схід не хочеться, хочеться ближче до Європи. Тому вони пропонують такі умови, які пропонують. Для чого? Для того, щоб потім Путін міг сказати своєму виборцю, російським громадянам. Подивіться, ракет гіперзвукових в Україні ж не буде. Їх тут і так немає, це мало кого хвилює в Росії. Хімічної зброї не буде? Не буде. Наступне, якої зброї, яка загрожує Російській Федерації, не буде? Не буде. Стаціонарних військових баз не буде? Не буде. Все це можна продати як успіх. Натомість вони будуть домовлятися про те, щоб якимось чином доходити порозуміння із Заходом, як Росія може бути корисна через енергетичні носії, це зрозуміло, і яким чином можна підходити до того, щоб поступово скасовувати санкції. А так як вони себе не визнають офіційно учасником конфлікту на Донбасі, хоча зрозуміло, що там саме російські війська регулярні і нерегулярні, їм буде, в принципі, цей момент взагалі дуже легко пояснити про те, що, подивіться, ми повпливали на так званих бойовиків, і вони припинили обстріли. Тобто Путін не впевнений. Я думаю, що в них немає консенсусу всередині їхніх еліт. Там є різні течії. Є течії, які відверто так звані яструби, які
несуть просто нісенітниці про можливість ядерної війни в Європі, як Герасимов і інші. А є й представники так званого олігархату, які, в принципі, не бачать свого майбутнього без Європи, тому що для них це економічний крах. І от між ними йде змагання. І поки що, я думаю, що от якраз ця частина олігархату, вона все-таки перемагає. А щодо слів Володимира Путіна, нібито він має враження, що Україна може готуватися до великої третьої військової кампанії, принаймні він так їх обліковує і рахує, в ОРДЛО. Як вам видається, чи можна сприймати цей меседж за, ну, от перекручування і подачу, підготовку внутрішнього російського суспільства до можливого дійсно військового зіткнення, але вже аби подати мотиви, що, мовляв, ми захищатимемо. Чи можна це інтерпретувати як підготовку, ну, дійсно до можливої відповіді з російського боку військової? Ну, це постійна накачка інформаційної пропаганди населення. Треба ж розуміти, що ось це все, що говорить Путін, багато в чому це фактично паралельна реальність. Це віртуальний світ, який сконструйований і який конструювався роками для громадян Російської Федерації, для того, щоб, ну, по-перше, їх залякувати, їх постійно тримати в загрозі про те, що нам погрожує Україна, НАТО, всі на світі, хочуть знищити Росію. Друге, таким чином можна відволікати увагу від інших проблем, тому що, ну, які там можуть бути питання інші, соціальні, економічні, гуманітарні, якщо ворог біля воріт і зараз може напасти там і таке інше. І третє, що ось це все, що говориться для внутрішньої аудиторії російської, воно абсолютно, скажімо так, ну, перевернута інформація з ніг на голову. Ну, от давайте подивимося інформацію про хімічну зброю на сході нашої держави, якої немає, інформацію про найманців американських, які вже на Донбас прибули і готують якусь операцію, гіперзвукова зброя, ракети – це все те, що звучало за два останніх тижні. Ось це все те. Це те, чого немає в Україні і близько, ви розумієте? А в Росії на рівні президента, це не просто на рівні якихось чуток десь в соціальних мережах, президент, міністр оборони, інші посадовці, заступник міністра закордонних справ, вони говорять про це як факт. І вони створили ось цю загрозу для того, щоб цю умовну загрозу потім дуже успішно, як вони вважають, подолати і продати це своїм громадянам. Тому що вони ж не можуть інакше пояснити, яким чином виходити на якісь перемовини, крім позиції сили. Якщо вони скажуть, що ми виходимо на ці перемовини без позиції сили, без ультиматумів, то їх може знести там своє місцеве населення. Тому їм треба ось цей привід. Тому вони конструюють цей віртуальний концерт. В принципі, поки що доволі успішно. Треба їм віддати належне. Ну, принаймні, для своїх громадян. Олександре, дякуємо вам за включення, дякуємо за коментарі. Спасибі, що долучилися. Я нагадаю, що до нас вмикався політичний та військовий експерт Олександр Мусієнко. Висловився про прес-конференцію Путіна, його слова. Ну, і, власне кажучи, опосеред... У вас є реакція на слова? Да, є, Олександра, можна, я би зробив пару коментарів. На мій погляд, є такий вислів у Курта Волкера, спеціального представника по Україні, так, від Сполучених Штатів Америки, ну, колишній, так. Але дуже відома людина в Україні і, ну, будемо вважати, абсолютний друг України. У нього є дуже правильне висловлення, він каже, що не треба слухати, що говорить Росія, а треба думати, чому вона про це говорить і чому саме зараз. Тому з цієї точки зору я би розглядав слова Путіна в двох контекстах. Перше, я би дійсно не розхолоджувався. На мій погляд, Путін розуміє, що він зараз має вийти на фінішну пряму для формування своєї історії, історії майбутньої Росії. Він розуміє, що 23-й рік для нього, він фактично є символічним, а ми знаємо, що Путін любить символи. Перша імперія була створена 1721 році, коли Україна війшла в склад Росії, Росія остаточна. А друга імперія радянська була створена в 1922 році. Слухайте уважно, 21-й рік, потім 22-й. І третя імперія, ну, 23-й рік, він
на мій погляд, дуже схоже на те, що це надзвичайно серйозний символ. Але для того, щоб 23-й рік стався, має щось відбутися до цього. І це саме 22-й рік. Тому я би не розхоложувався. Путін буде тестувати Захід максимально чітко і агресивно. І в тому числі і Україну. Через Україну, точніше. Тому це мене наводить на думки про те, що те, що вчора говорив Путін, він говорив абсолютно серйозно і давав чіткий сигнал Україні – готуйтеся. Друге, так, є голуби і стерв'ятники в російському естеблішменті. Але ми знаємо, що Путін сьогодні поставив завдання будувати так званий державний капіталізм. Державний капіталізм, коли головні ресурси і активи держави, Російської Федерації, точніше, належать державі. А це значить, що він планує максимально деолігархізацію в Російській Федерації, для того, щоб все майно, всі активи олігархів, я перепрошую, стали частиною Російської Федерації, російської економіки і російського так званого державного капіталізму. Тому я не думаю, що там будуть дуже багато можливостей у олігархів Російської Федерації щось пропонувати Путіну, а тим паче впливати на його рішення. Хоча ситуація надзвичайно серйозна, тому що те, як вчора себе поводив Путін, говорить про те, що він надзвичайно роздратований, а коли ти роздратований, то, можливо, ти чогось і боїшся. І мені видається, що ще один сигнал, який міг подавати Путін вчора, суто психологічний, він реально переживає, що якщо зараз не вирішить питання щодо України, українське питання, і взагалі питання посилення Росії, то це може мати надзвичайно серйозні наслідки для його правління в Росії. А ми знаємо, що в Росії те, що називається реальним держпереворотом і переворотом в самому Кремлі, це історія Російської Федерації, Росії як країни нараз проходила. Тому я думаю, що Путін також боїться або опасається саме таких наслідків. Ну, будемо чекати нових реакцій. Власне кажучи, поки рухаємось далі, поговоримо про наші внутрішні процеси. Будівництво доріг та ремонт інфраструктури в межах програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво» стало найбільшим досягненням влади цьогоріч. Про це свідчать результати опитування, проведеного Українським інститутом майбутнього. Зокрема, таку думку висловили 40% опитаних. Серед інших досягнень влади респонденти відзначили розвиток цифрових послуг і, зокрема, застосунку «Дія», а також кампанію з вакцинації від коронавірусу. Водночас витрати президентської програми «Велике будівництво» щороку зростають. Так, цьогоріч, кажуть аналітики, на ремонт та будівництво 1 кілометра дороги витратили від 15 до 20 мільйонів гривень. Про це розповів консультант програми «Великого будівництва» Юрій Голик. Тоді як торік ця сума становила трохи більше, ніж 11 мільйонів. 2019-го ця цифра коливалася в районі 6 мільйонів гривень. Ну, от цією соціологією давайте продовжимо. Дмитре, як вам видається те, що опитані інститутом майбутнього вважають велике будівництво найголовнішим досягненням влади? Це говорить про що? Про те, що їхні політичні меседжі, меседжі десь, які не можна помацати, побачити, проїхати, вони не почуті? Наскільки це симптоматично, те, що люди з усього, що робить Зеленський, дороги оцінюють найбільше? Це дійсно симптоматично, тому що для мене це сигнал про те, що з одної сторони люди, 40% нашого населення, вони дійсно можуть їздити дорогами і бачити, що дороги будуються. Це переконливий факт. Але сказати про те, що це найбільше досягнення влади, я би сумнівався. Я би сумнівався, тому що дорожне питання, я би так сказав, не вирішено в цій країні. І це якраз говорить про те, що більшість людей вважає, що це досягнення влади, не тому, що вони щось бачать і це можуть помацати, а тому, що вони звикли владу сприймати за отою політичною кампанією, ще кандидата в президенти і кандидатів політичної сили в парламент, бачили на бікбордах. От вони бачили на бікбордах про те, що прийдуть, саджати будуть, точніше, весна прийде, саджати будуть. Щось там ще буде відбуватися. І люди в це вірили, тому що це дуже непогана, така, знаєте, як чіп, який вставляється в голову, візуальний, да, і люди думають, що так воно є. А насправді цього може і не бути. Тому всі бачили величезну кампанію на бікбордах, на телебаченнях «Велике будівництво».
І це також впливає на свідомість людей, і вони нічого іншого виокремити не можуть. А це значить, що це провал по вакцинації, це значить, що це провал по боротьбі з ковідом, це значить, що це провал по соціальних програмах, це значить, що це провал по тарифній політиці, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо говорити про питання ціни, на вашу думку, чи у розрахунку влади можна побачити логіку того, що головне, аби результат неважливо якою ціною, бо ми бачимо, що в принципі і представники влади визнають, що вартість кілометра дійсно подорожчала. Наскільки це логіка, яка дійсно спрацює? Бо частина українців, вони не готові отримувати дороги будь-якою ціною. Вони дивляться на корупційну, зокрема, складову, в якій неодноразово вже владу звинувачували. Ну, я з вами погоджуюся, тому що ті люди, які обирали владу, вони сподівалися, що прийдуть нові політики, і з ними прийде нова політика, як Дмитро Разумков каже, розумна політика, яка насправді змінить цю систему з корумпованою на нормальну ділову систему, яка працює для публіки, для людей, для народу України за публічні гроші, що не буде цієї корупції, що буде дуже виважена форма витрачання грошей, а також залучення грошей від населення через правильну податкову систему. Але вони бачать, що цього не відбувається. Податкова система просто вражає своєю недосконалістю і зав'язування тих вузлів, які нам довго прийдеться розв'язувати. Я говорю про закони 5600 і про ці всі фопівські закони, і про ще більше підсилення, які плануються владою. Тобто стягнень, які не мотивують економіку. Ті справи, які сьогодні є проти величезних компаній, ми говоримо про «Ірошен», ми говоримо і про Синово, ми говоримо і про інші компанії. Це останні, принаймні. Це останні приклади. Це останні приклади, але це не мотивує інвесторів інвестувати всередині країни і приходити іззовні. Да? Нянь ми також жодною в лице не побачили. Інвестиційних нянь, я маю на увазі. А ще і люди чують інформацію про те, що дійсно здорожчає вартість взагалі цього кілометра цієї дороги. І вона здорожчає просто жахливими якимись цифрами. А ще, коли люди дізнаються про те, що ці гроші витрачаються не на українські компанії, не на українські матеріали, а вони закуповуються за кордоном, в тому числі, до речі, з Білорусі, коли ми говоримо про бітум. Про бітум, так. А ще й даються за кордоном компаніям, які заводять сюди своїх працівників і працюють тут в Україні, заробляють гроші і вивозять гроші з країни, то це не ті гроші, які працюють на економіку України. Це величезною мірою просто виводить грошову масу. І ми не розвиваємо таким чином нашу економіку. І люди, я думаю, що все більше і більше людей починає це розуміти. Багато питань, до речі, викликали останні ініціативи влади стосовно великого проєкту в межах великого будівництва. Київська обхідна дорога. Проєкт надзвичайно дорогий, наскільки я пам'ятаю по цифрах, це десятки мільярдів гривень. І його вирішили проводити по процедурах поза системою ProZorro. І кажуть багато політичних аналітиків про те, що так ментально це повертає нас в часи до Революції Гідності, в часи ще президентства Януковича, коли от подібні проекти реалізовувалися в ручному режимі. Пам'ятаємо історії з підготовкою до Євро 2012, про всі ті скандали, які після того повиникали. Як вам здається, політично це крок, який люди не помітять, бо вони будуть їхати по дорозі і десь розуміти, давати електоральні бали владі? Чи все ж таки це надто грубий, надто такий лобовий шлях, аби от просто прибрати процес? Я вважаю, що це буде десь 50-50, зважаючи на ті результати, які нам дає інститут, як називається? Український інститут майбутнього. Український інститут майбутнього, вибачайте. Це я до Вадима Денисенка. Ці дослідження говорять про те, що насправді народ розуміє про те, що там може бути корупція, але одночасно народ України завжди дивиться на корупцію так, знаєте, поблажливо. І люди думають, що, добре, ми збудували дороги, ці дороги є, ми по них їздимо, і це добре. І це теж нормально, да? Тому що дійсно дороги будуються, і це результат. Але чим далі і чим ближче до політичних кампаній, виборчих кампаній, як президентських, так і парламентських, це питання буде дуже сильно розбурхуватися як свідомим суспільством, так і політичними опонентами сучасної влади. І я думаю, що це буде все більше і більше впливати на свідомість людей,
і на оцінку результату, який ми отримуємо через нормальні дороги. Ну і говорячи про традиційну річ, корупцію, як вам видається, чи влада розуміє ці ризики і чи готова показувати відповідь на запит, ну не лише опозиція, а й так активного громадянського суспільства, щоб ну і цей фланг президентської команди був очищений. Бо ми так бачимо, що так здається, на кадрову кризу почали реагувати краще, коли зашкварюються люди, які прийшли разом з президентом Зеленським до влади. Ми пам'ятаємо і колишнього голову правління Укрексімбанку пана Мецгера, пам'ятаємо кейс Гогілашвілі минулого тижня, тепер от депутат Галушко, потрапляють в скандали. І так здається, що почали в Офісі Президента реагувати швидше, принаймні, давати свої оцінки. Чи можливо, чи правильно чекати десь, що і ту корупцію, про яку говорить багато експертів на великому будівництві, на неї вони також звернуть увагу? Чи це годівниця, від якої відірватися набагато складніше? Я не переконаний, що на велике будівництво буде дивитися як на корупційну схему. Влада цього ніколи не прийме і не сприйме, да? Тому що для неї це одне із головних досягнень, що і показують дослідження. Тому вони будуть наполягати на тому, що вони зробили якісний проєкт для України. І, звісно, що вони не будуть говорити про те, що там були якісь, ну, можливо, там якісь там випадки були, але це не масштабне і не системне явище. Тому я думаю, що ну, для них політично це буде неправильно. Тому я чітко думаю, що у великому будівництві ми жодної корупційної схеми не побачимо. Ну, мається на увазі підтвердженої влади. Та. То тут зафіксували, давайте рухатись далі. Після невеликої паузи говоримо про таке. Сьогодні чергова спроба обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Хто очолить це відомство? Сьогодні Україна разом із великою частиною християнського світу святкує Різдвяний Святвечір. Чому більшість українців не підтримують перенесення Різдва на 25 грудня? Хто ми? Ті, хто робить зустрічі теплішими, відстані коротшими, спогади яскравішими. Ті, хто перековує мрії, надії, хто тягне, хто везе і будує майбутнє власними руками. Бо хто, якщо не ми? Метінвест. 15 років. Робимо українське. Галичина. Комплексне постачання електрообладнання та кабельно-провідникової продукції, електромонтажні роботи, реалізація електро-, світло- та промислового обладнання, все електрообладнання для готелів, заводів, фабрик та для освітлення вулиць. Місто Львів. 032-247-7321. Ну, повертаємось до нашої розмови і продовжуємо наступною темою. Сьогодні має відбутися чергове засідання комісії, яка організувала і проводить конкурс на обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про таке повідомляють в Офісі Генеральної прокурорки. Відбудеться воно в онлайн-режимі, це засідання. Нагадаю, під час попереднього зібрання 21 грудня комісія фактично зірвала обрання голови САПу. Конкурс на цю посаду, нагадаю, завершився. Найбільшу кількість балів отримав детектив НАБУ Клименко, але переможцем його не оголошують. Натомість в засіданні зробили перерву на невизначений термін. Своє розчарування зривом конкурсу вже висловили посли Великої Сімки. У своїй заяві вони зазначили, що подальша затримка є невиправданою і суперечить зобов'язанням України. Тож посли закликали якнайшвидше затвердити нового керівника САПу. Так само вважає і колишній очільник відомства Назар Холодницький. В етері радіо «Нове время» він зазначив, навіть після цього українцям не варто очікувати збільшення кількості корупційних справ, де фігурантами є нардепи, адже для цього, мовляв, усе одно треба буде дозвіл Генеральної прокурорки. А щодо суддів можна, а щодо нардепів не буде таких справ. Це пряма цитата, таке зазначив Холодницький. Ну, давайте поговоримо і обговоримо. Як сприймаєте ви, Дмитре, те, що відбувається навколо цього конкурсу? Чи дійсно можна говорити про те, що влада однією рукою обіцяє, президент багато
говорить про це з західними його колегами, про те, що він невідкладно зобов'язується забезпечити все необхідне. А члени комісії, делеговані владою, вони, так здається, кажуть, експерти, роблять все, аби загальмувати цей конкурс. Більше того, люди, які впливали на судову систему України, сьогодні під санкціями в Сполучених Штатах Америки. Я говорю про Андрія Портнова. А Андрій Портнов, він, певним чином, у всякому разі, є така інформація, що може бути пов'язаний із певними людьми всередині Офісу Президента. А це, абсолютно прямий натяк і президенту, і діючій владі, що ви маєте обрати спеціального антикорупційного прокурора, і в найшвидші терміни, тому що у вас є корупція, і вона просто очевидна. Я так розумію, що владі якраз невигідно призначати спеціального антикорупційного прокурора. Я думаю, що вони будуть відтягувати цей процес якомога надовше, тому що коли буде спеціалізований антикорупційний прокурор, він зможе впроваджувати ті справи, про які ми тільки що з вами говорили, що їх нереально побачити. Це і справи по великому будівництву. Це і справи по, можливо, якимось міністерствам. Це і справи по іншим якимось галузям, там, де є можлива корупція, але вони не йдуть, не впроваджуються, тому що немає спеціалізованого антикорупційного прокурора, який може саме такі великі справи запроваджувати. Незалежного, тобто? Незалежного спеціалізованого прокурора. Тому я думаю, що це якраз те, що спеціалізований антикорупційний прокурор не призначається, і справа гальмується, якраз показник того, що влада не зацікавлена в реальній боротьбі з корупцією. З іншого боку, тут є слова президента. Вони записані, це зафіксовано як маркерна точка в нашому меморандумі з МВФ і в цілому. Навіть Джо Байден в ході розмов з Володимиром Зеленським в комюніке зазначав про те, що стежать за цим. І тут так виходить, що або президенту треба буде якось пояснювати, що сталося, і пояснювати, чому відтяжка ця продовжується, або дурити Захід так води. Дивіться, президент вміє жартувати. Да? Пам'ятаєте, колись, здається, Джо Байден говорив про корупцію в Україні, і журналісти задали запитання президентові, а от Джо Байден говорив про те, що є корупція в Україні. І що з нею треба боротися. І президент тоді віджартувався, що от як тільки він сказав, ми зразу її побороли. Але фактично, слухайте, жарт жартом, але справа серйозно не рухається з місця. Да? Тобто корупція не поборена, з нею насправді не борються, і її системно використовують для вирішення якихось своїх питань. Якщо ми говоримо про те, що в нашому меморандумі з МВФ записана позиція по спеціалізованому антикорупційному прокурору, чудово. Але сьогодні є можливості для української влади, в тому числі, маніпулювати цим питанням, зважаючи на серйозну загрозу від Російської Федерації щодо ескалації, загрози втрати України суб'єктності і суверенітету саме за цього, в чому Захід не зацікавлений. І тому Захід так або інакше буде вимушений фінансово допомагати Україні, ресурсно допомагати Україні і стояти на тому, що є історична перспектива, щоб Україна була частиною демократії. То закривати очі на те, що ми, по суті, провалили свою обіцянку. Не закривати очі, але і не, грубо кажучи, не приймати термінових і сурових дій. А з нами на зв'язку Олександр Лімінов, засновник неурядової організації State Watch. Його долучаємо до нашої розмови. Олександре, доброго ранку, раді вітати вас на четвертому. Ми говоримо про те, що відбувається навколо конкурсу щодо обрання голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Які у вас очікування від сьогоднішнього засідання, від чергового раунду цієї епопеї? Чи можна дійсно чекати, що сьогодні буде поставлена фінальна точка? І якою вона може бути, згідно вашого відчуття? Цього конкретного моменту і контексту? Насправді є два моменти, скажімо так, два глобальних варіанти. Позитивна або негативна. В контексті як САП, і вона втраплюється на всю державу. Це або сьогодні ухвалюють закон рішення, визнають Клименка переможцем і не вставляють йому палку в колеса. Або не визнають, скасовують конкурс, перезапускають конкурс, або взагалі дискваліфікують Клименка. Я зараз не хочу владі показувати, там чудово люди і самі розуміють, як можна блокувати подальші такі антикорупційні реформи через неухвалення абсолютно законного рішення про визнання детектива НАБУ переможцем конкурсу на голову спеціалізованої
прокуратури. У мене є в голові цей варіант, але точно я зараз перераховувати не буду, тому що ну, це ніби буде підказка владі. Ось дивіться, ви можете зробити ось так, так і так. Є три реальних варіанти, як вони можуть продовжувати за керівництва. Заступника глави Офісу Президента пана Татарова заблокувати конкурс або затягувати його як мінімум. А можна і скасувати. Тому мені цілком зрозуміла їхня логіка, їхній переляк, тому що вони бояться, що якщо детектив Клименко стане головним антикорупційним прокурором і до певного моменту, ще декілька місяців, буде очолювати Національне антикорупційне бюро пан Ситник, то їх всіх пересаджає. Це абсолютно дитячий переляк, нерозуміння процесуального стану і, скажімо так, процесів, які супроводжують не тільки розслідування процесуального керівництва публічного обвинувачення, а й розгляд відповідних кейсів у Вищому антикорупційному суді. Чому на це ведеться Зеленський? Зеленський, до речі, несе повну політичну відповідальність за це. Чому він ведеться на ці всі нюанси, які йому приносять, ну не в папочках, а усно, пан Татаров і, вочевидь, через пана Єрмака? Тому що Зеленський інституційно не розбирається, як функціонують органи публічної влади. Він не розуміє. Він, мабуть, досі не розуміє, що прокуратура досі не розслідує, уже не розслідує. Прокуратура здійснює процесуальне керівництво публічне обвинувачення. Тому неможливість усвідомити, яку роль відіграє той чи інший орган, як працюють ці гвинтики єдиного державного механізму, і дозволяє нашому президенту приносити будь-що, що він приймає за чисту монету. Але знову ж таки, не перекладаємо всю відповідальність на Татарова і Єрмака. Тому що політична відповідальність за дані рішення і за затягування, за скасування конкурсу, за подібне мракобісі несе персонально Володимир Олександрович Зеленський. А якщо говорити про роль Заходу, Захід тисне, Захід нагадує, і президент, так здається, взяв на себе відповідальність сам, бо зафіксував і підписав і заявляв про те, що гарантує невідкладне завершення конкурсу. І цей термін невідкладне вже з нього глузують, бо вже кілька місяців розтягується та цей термін невідкладного періоду часу. Як вам здається, наскільки тут дійсно критично високою є роль Заходу, аби все ж таки протиснути завершення цього конкурсу законне? Чи нинішня політична кон'юнктура дозволяє десь владі обійти це і потім пояснити якось? Вони ніяк не пояснюють насправді, тому що на нас дивляться як на мавпу без гранати. Якщо мавпа з гранатою, бо країна гопник, країна терорист, Російська Федерація, то ми просто такі брехуни, виглядає в очах Заходу, люди, які не притримуються свого слова. Мені з 2014 року, тому що я вже 10 років в суспільно-політичному житті, перед тим був корпоративним юристом, все зрозуміло. Всі антикорупційні там потуги, всі абсолютно пропозиції, вони або походять, або максимально палко підтримуються громадянським суспільством, журналістами і західними партнерами. Владі не потрібні реформи, зрозумійте. Владі потрібна абсолютно контрольована система органів кримінальної юстиції. Якщо ми говоримо тільки за кримінальну юстицію. Органи правопорядку, це там Національна поліція, Служба безпеки України, НАБУ, прокуратура, безумовно, як частина судових колод, так і суди. Їм треба контроль. Вони не довіряють один одному, вони бояться, що ось прийдуть інші і пересаджають. Або зараз вони вже з'являться і пересаджають. Вони бояться. Чому? Тому що є за що відповідати. Якщо ми говоримо про Порошенка, вже можна про нього трохи забути. Там 5 років ми побачили, чим вони займалися, енергетичними ресурсами торгували і так далі. Зараз ми бачимо велике крадівництво. Наступного року у нас буде велика реконструкція. А що в нас буде ще? Велике садівництво в контексті, будемо саджати мільярд дерев і на цьому ще спилимо нормальних грошей. Вони розуміють, що їм є за що відповідати. І за умови, що будуть незалежні органи правопорядку, прокуратура і суди, комусь прийдеться відповідати. Якщо там не голові Укравтодору і нинішньому міністру інфраструктури, то одному з його радників. Я зараз умовно і говорю безпосередньо в фокусі на великого будівництва, якого ми жартівливо називаємо велике крадівництво, де маржа побудова всіх доріг плюс-мінус 17-20%. Там 126 мільярдів чи скільки загальна кошторис загальний будівництва реконструкції доріг. Тому вони знають, чим це для них закінчиться. І мені цілком зрозуміло, що забрати величезний кусок корупційного пирога не буде просто. Вони будуть заважати, вони будуть намагатися встановити контроль, вони будуть просувати своїх людей. Це ж не тільки проблема САП. Ми бачили перед цим конкурс абсолютно непрозорий в Бюро економічної безпеки. Я завчасно сказав, хто переможе.
Зараз конкурс Державне бюро розслідувань. Я вже вдруге в Державне бюро розслідувань завчасно говорю, хто переможе. Так було в 17-му році, коли Труба Варчук Кобуряк. Так зараз і Сухачова тягне, який нині очолює тимчасово виконуючий обов'язки глави ДБР. І чому йому подарували цю посаду? Тому що він дуже класно зараз підготував всі документи і підписали повідомлення про підозру. Правда, не він диктував, а пан Симоненко, її заступник, бо він диктував політичне розуміння. Вона знає, в неї вистачило клепки, що не треба вмішувати, всувати всю історію. І Сухачов підготував ці всі документи, правда, вони почали повідомлення про підозру з розповіді про історію створення ООН. Абсолютно інституційно неспроможні люди. І вони не розуміють, чим це для них може закінчитись у випадку приходу нормальної влади за наступної каденції. Каденції президента, каденції парламенту, зміна уряду як наслідок після парламентських виборів. Ми це все побачимо, рано чи пізно. І в російську мову, скільки вірьовочки не віться, кінець все одно прийде. Це колись завершиться. Але когось то точно будуть уже доганяти. Це будуть не зараз переляки, що Цитник і Клименко за декілька місяців пересаджають. Це будуть серйозні процеси. А якщо говорити про рішення нещодавно окружного адміністративного суду, яким ця інстанція визнала, якщо не правий, поправте, незаконною саму процедуру, за якою організовується цей конкурс, ухваленою неправильно, не згідно закону. Чи вкладається все це в принципі план, про який ви говорите, план зриву? Чи дозволить це рішення, воно по суті скасувати цей конкурс? Дивіться, це як система пазл, це як лего, умовно кажучи. Ми збираємо кожне наступне лего, воно вибудовується, не знаю, в якусь ефілову вежу. Абсолютно, протягування своїх людей в конкурсну комісію, діяльність цих людей, які репрезентують інтереси Татарова в конкурсній комісії ПАСАП, потім вони бачать, що Клименко перемагає, і в них вже немає шансів збити Клименко безпосередньо на етапі спобесів, вони затягують. Швиденько Паша Вовк, він іде в офіс президента. Це колись стане відомо, що йому персонально Зеленський дав вказівку. І це зараз не жарти. Паша Вовк, глава окружного адміністративного суду міста Києва. І суддя Огурцов, який знаходився під розслідуванням Національного антикорупційного бюро за процесуальне керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури, виносить відповідне рішення про те, що визнати незаконним в певній частині, повністю ж, перед проведення конкурсного відбору глави САП. І що ви думаєте, глава конкурсної комісії на наступного дня виходить і каже, ми не можемо насправді завершити конкурс, допоки ми не скасували рішення. Таке запитання, вона чи то не юрист, чи то взагалі випадкова людина, в юридичній сфері багато випадкових людей. І вона каже, ми не можемо скасувати, поки не скасували рішення, ми не можемо проголосувати. Так, стоп, після першої інстанції рішення не вступає в законну силу, воно вступає в законну силу після апеляції. І там ще, здається, є 30 днів для оскарження. І не треба оскаржувати, виходить рішення про визнання Клименка переможцем. Вони далі затягують, далі грають свою гру. І потім що робить Катерина Ковалів? Вона звертається до генерального прокурора про спецперевірку. Взагалі, це така нісенітниця, це просто маразм. Юридичний маразм. Їх треба лікувати або позабирати в них юридичні дипломи. Я не вважаю, що я світущ юридичної науки, але те, що вони роблять, це на голову надівається. Це, як я жартую, натягнути сову на глобус. Те, чим вони займаються, це все скоординовані абсолютно дії. І Венедіктова, звісно, відіграє свою також роль, тому що вона членкиня команди президента. А за все політично має нести відповідальність безпосередньо Володимира Олександровича. Олександре, дякуємо за включення, дякуємо за коментарі. Олександр Лімінов, засновник неурядової організації State Watch, про те, що відбувається навколо конкурсу щодо обрання голови САПу. Можемо відреагувати, Дмитре, відкоментувати, почути. Було дано багато політичних оцінок, але вони так, в принципі, вкладаються в ту логіку. Це та сама логіка, про яку ми говорили. Да? Тобто, якщо ми говоримо, що боротьба з корупцією на вищих щабелях влади може початися, коли буде призначений спеціальний антикорупційний прокурор, як незалежний прокурор в Україні. І це частина взагалі антикорупційної системи, яка вибудовується ще з 15-го року. Фактично це дійсно може дуже сильно впливати на голову людей, які приймають рішення в цій державі сьогодні при владі, і намагатися стримувати процес призначення.
Ну і власне ми будемо чекати сьогоднішнього засідання. Наскільки я розумію, воно призначене на другу половину дня, чи то 16-та, чи то 17-та, точно не помню. Ну і 16-та година, підказують колеги. Ну і власне кажучи, досвід стеження за цими засіданнями говорить про те, що воно може бути досить затяжним, і кілька годин останнього разу вони засідали. Будемо стежити, будемо чекати нових новин, нових повідомлень. Ну і тоді вже робити висновки з логіки, яку переслідує, яку реалізовує українська влада. Ну а зараз будемо рухатись далі, поговоримо про тему, які присвятили ми сьогоднішнє опитування стосовно святкування Різдва Христового. Так от, понад половина опитаних українців проти перенесення святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня. Лише чверть таку ініціативу підтримують. Про таке свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Найбільше прихильників ідеї перенесення свята виявилося на заході України та у столиці. Переважно це люди середнього та старшого віку, а також греко-католики. Водночас із поміж зимових свят українці найбільше люблять саме Різдво, а найменше Старий Новий рік. Нагадаю, 2017 року Верховна Рада України запровадила додатковий вихідний день 25 грудня, аби ті українці, які відзначають Різдво за Григоріанським і Новоюліанським календарями, могли повноцінно його відсвяткувати. З нами на зв'язку релігієзнавець, кандидат історичних наук Ігор Козловський. Пане Ігоре, доброго ранку, раді вітати вас в етері четвертого. Вітаю. А пане Ігоре, як сприймаєте ви от такі дані соціології, що більшість українців нині проти перенесення Різдва на 25 грудня? Наскільки виваженою в цьому питанні політику влади вважаєте ви? Ну, по-перше, я не зовсім згодний з цими опитуваннями соціології. Це ж досить умовний розрахунок. Я, наприклад, знаю, що дуже багато людей, які вважають себе просто християнами, без якоїсь юрисдикції або певної конфесійної спрямованості, або секулярні взагалі наші громадяни, вони все більше і більше тяжіють до 25 грудня. Ну, зрозуміло, що і православна церква, вона дивиться насамперед на своїх непостійних парафіян. І вони дійсно досить неохоче, мабуть, вирішують це питання, тому що це пов'язано з традиціями, це пов'язано з минулим, пам'яттю. Особливо це стосується представників Української православної церкви Московського патріархату. Зараз дійсно питання стає все більше і більше актуальним, тому що Православна церква України, яка постала після об'єднання, вона зараз має орієнтири на грецьке православ'я, а ми знаємо, що грецькі церкви і більшість православних церков світу, вони святкують саме 25 грудня. Тобто це також певний крок до європейського, я б сказав так, православного християнства, до тих того розуміння, що християни цього світу ну повинні якось узгодити і святкувати таке свято в один день. А пане Ігоре, а так, щоб, можливо, десь повторити, проговорити ще раз, аби ми, наші глядачі, зрозуміли чіткіше. Так здається, що багатьох православних християн України лякає те, що поширено називати 25 грудня католицьким Різдвом. А наскільки я розумію, це ж неправильно визначати цей день саме як католицьке Різдво, бо людина говорить, я православний християнин, то до чого мені католицьке Різдво? Роз'ясніть нам, як релігієзнавець, власне, як правильно говорити, як правильно називати і зокрема, чи дійсно ну, є такі перестороги і страхи в українських православних християн, можливо? Ну, насправді і православні, і католики, і протестанти, всі вони святкують Різдво Христове в один день, тобто 25 грудня. Ми ж пам'ятаємо, що дата народження Ісуса Христа, вона умовна, тому що не в Біблії, не в будь-іншому якомусь. Не зафіксовано. Абсолютно не зафіксовано. І
традиція полягає в тому, що більшість церков християнських світу, вони святкуються григоріанським календарем. А тільки на території Росії, України, Грузії, Сербії вони святкують за юліанським календарем. А юліанський календар, він не точний. І в свій час папа Григорій XIII, він провів реформу юліанського календаря, і вона виникла така розбіжність. Але ж переважна більшість православних церков вже в 24-му році, 1924 році, перейшли на новий юліанський календар, який співпадає, довгий час буде співпадати з григоріанським. Тому казати, що це от католицьке або протестантське, так не можна. Це просто календарна система інша, більш точна астрономічна, григоріанський, і традиційна, яка йде від Юлія Цезаря, який запозичив у давніх єгиптян цей календар. І він, зрозуміло, не був таким точним, і виникла оця розбіжність. Пане Ігоре, дякуємо вам за включення. З прийдешніми святами і вас. Спасибі, що долучилися. Ігор Козловський, релігієзнавець, кандидат історичних наук, був з нами на зв'язку. Дмитре, ну так частково ми проговорили це на початку, але давайте тепер розлогіше. На вашу думку, наскільки те, як українська влада, яка ухвалювала те рішення, пам'ятаємо про рішення, наскільки пам'ятаю, Верховної Ради 8-го скликання, і те, як влада нинішня, по суті, продовжує, нічого не змінює, принаймні, в цьому питанні, воно є правильним. От дати вихідний і в той день, і в той. Ні, ну це абсолютно правильно, тому що дійсно є велика кількість суспільства українського, православних християн, які чітко розуміють, що ну православ'я світу святкує Різдво до Нового року. Тобто це є величезний символ з точки зору релігії. Спочатку народився Христос, потім почався нова ера, нове століття, новий рік. Да? І зрештою, коли ми, знову ж таки, я повертаюся до тези, що ми ж всі любимо святкувати. І ми святкуємо Новий рік двічі. Є Новий рік як Новий рік, 1 січня, а є ще й Старий Новий рік. 14 січня. І якщо ми перейшли на Новий рік за новим нормальним адекватним календарем на 1 січня, то ми маємо перейти за новим нормальним адекватним календарем святкування Різдва на 25 грудня. Ну, 24 по 25. І відповідно святкувати Різдво саме по собі 25 грудня. А ще, якщо хтось хоче, то святкувати ще і старе Різдво 7 січня. Частина суспільства, люди, мабуть, літні, люди, мабуть, які згадують радянську добу, вони, мабуть, поставляться до такої, якщо ця реформа буде проведена саме жорстко, зі скасуванням святкування 7-го і затвердженням скасування 25-го, можливо, поставляться до того, як була хвиля декомунізації в святах. І багато людей сказали, ну ви там як хочете, а ми будемо продовжувати відзначати День перемоги 9. Тому це була розумна політика, знову ж таки, чомусь пригадується Разумков, що попередня влада дуже правильно поступила. Та і Українська Православна Церква дуже правильно поступає. Що немає такого наполягання, що ми маємо жорстко перейти на 25 грудня і забути про 7 січня. Ні, такої жорсткості немає. До вірян треба ставитися з повагою, до їхньої віри, до їхнього світосприйняття, до їхнього менталітету, ідеології. Треба ставитися з повагою. Якщо люди вважають, що 7 січня – це Різдво, дайте можливість людям святкувати 7 січня. Якщо люди вважають, що 25 грудня – це Різдво, дайте можливість їм святкувати. Тому і держава абсолютно правильно і компромісно поступила. Дала можливість святкувати тим, хто вважає, що Різдво – це 25 грудня, як я вважаю, наприклад, да? Я православний християнин. Так і тим людям, які вважають, що 7 січня – це Різдво. І це нормально. З іншого боку, до когорти скептиків стосовно цієї ініціативи, ще влади попередньої, долучилися люди, які кажуть тоді, якщо ми будуємо державу на засадах рівновіддаленості від усіх релігійних організацій, кажуть, тоді логічно було би дати і мусульманам вихідний день,
і юдеям дати вихідний день. Наскільки ця теза дійсно десь може спровокувати владу, якщо вона вже захоче піти логічним шляхом, десь це втягне знову ж таки в цю дискусію і стосовно інших релігій, які не є панівними в Україні, але також... Я вважаю, що є історична традиція. І історична традиція народу України така, що ми є християнською нацією. Ну, от історично, да, і більшості християнської. Але це не говорить про те, що ми маємо зневажати якісь інші релігії. Але якщо вважати там історичний підхід, що Україна – це християнська нація, історично, да, більшості своїй, то і свята вона відзначається саме таким чином. Це раз. Друге, якщо ми в нашій Конституції зафіксували євроатлантичну інтеграцію, саме європейську інтеграцію, тоді європейський і приклад, і досвід, і європейська традиція, в тому числі християнська, яка базується на християнстві. Але це ж не говорить про те, що Європа, так як Україна, не приймає мусульман, іудеїв. Ні, ми точно так же, як і Європа, тому що ми є Європа. Ми приймаємо з повагою і іудеїв, і їхню релігію, і їхні свята, і мусульман, і їхню релігію, і їхні свята. Але в перелік вихідних днів але з точки зору держави, ну, нелогічно приймати от всі святкування всіх релігій. Тому що релігії більше, ніж іудейська, мусульманська і інша релігія. Да? Тобто їх дуже багато. Якщо орієнтуватися на всі релігії світу, то тоді у нас буде кожен день вихідний. Ну, ось так, якщо за логікою дійсно йти. А з іншого боку, ми бачимо соціологію, яка з року в рік підтверджує, що інститут церкви наряду з інститутом армії є для українців об'єктами найвищого рівня довіри. Люди довіряють. З іншого боку, ми бачимо, що також останні роки політики намагаються все ближче брати церкву до своєї риторики. Ми бачили, що в Петра Порошенка це був один з наріжних каменів напередодні передвиборчої кампанії. Тому були і історичні передумови, і, в принципі, багато українців належно оцінюють здобуття Православної церкви України Томосу, автокефалії. Української Православної церкви. Саме це. Ви вважаєте так. Хоча після отримання в нас тепер Православна церква України, та, і, власне, ми розуміємо про те, що Київського патріархату вже немає, він розформований. Московський, в принципі, в опалі і в незрозумілому статусі є ініціативи щодо того, аби ці церкви називати Російською Православною церквою, саме Київською митрополією цієї церкви. Як вам видається, наскільки команда Володимира Зеленського, як вони ставляться до цієї проблематики? Бо питання непросте, питання складне, а так, здається, президент Зеленський не дуже поглиблений в нього, не дуже знається на тому. Ну, на мій погляд, команда президента Зеленського, якщо ми говоримо про них, то насправді намагаються не особливо чіпати цю тему. І фактично ми ж не бачимо якоїсь там чіткої позиції чи якихось конкретних дій. Головна дія – це те, що тема не чіпається, і вона зафіксована в тому виді, в якому вона сформувалася, починаючи з 2014 року. І це, я вважаю, дуже добре. Тому що я думаю, що президент Зеленський і його команда виходять з того, що дійсно церква відділена від держави за законами України. І це нормально. Але давайте будемо об'єктивними, що церква завжди, з самого початку свого існування, завжди служила державним інтересам. І фактично, якщо ми пригадуємо, хто привніс християнство на наші землі, це був Володимир Великий, це був керівник Київської Русі, держави. І він був зацікавлений в тому, щоб церква допомагала державному розвитку. І тому що так було і в Західній Європі, і в європейських країнах. І це відбувається зараз, і в тому числі це дуже активно відбувається в Російській Федерації. Так, про то окрема розмова. Дмитре, ну, будемо дякувати вам, спасибі, що приєдналися до нас у цій годині. Тому з Різдвом Христовим. Безумовно. Нагадуємо нашим глядачам, приєднуємося до привітань, опитування перед вами, дзвоніть, голосуйте. На цьому у нас невелика пауза, але не перемикайтесь. Далі в нас на четвертому будуть новини, тому дочекайтесь. Thank you.